Завжди щастить тим людям, які повністю віддані своїй справі. Десь, знаєте, от всередині завжди дуже прикро від того, що деякі люди от мріють про те, щоб просто грати в футбол, не обманювати його, а жити тим життям, які вони живуть. І їм Бог, ну, знаєте, десь ставить якісь певні перепони. А є люди, які можуть це робити, і вони не цінують того, що вони мають. Намагаються обманути футбол. Отут величезна біда. Минулого тижня про футбол назвав 11 футболістів молодіжних складів «Зорі», яких вигнали з клубу. Тоді генеральний директор Сергій Рафаїлов тримав у руках пояснювальні записки від гравців. Футболісти письмово підтвердили участь у матчах з фіксованим результатом і назвали одного із своїх колег – організатором гри на тоталізатор. Пізніше Рафаїлов озвучив ім'я гравця – Ігор Калінін. Ніхто мені не дзвонив, мене нічого не спрашував, там, а ти щось робиш це, а ти щось робиш це. Тобто, ну, тут бац і таке заявлення. Юрій Вернедуб став одним з ініціаторів відрахування футболіста. Тиждень тому головний тренер «Зорі» різко висловився на адресу колишнього підопічного, який за рік лише раз зіграв за основу, але постійно тренувався з головною командою. По Калініну забудьте взагалі. Я цього чоловіка, я вважаю, це не футболіст і не хочу о ньому навіть говорити. Прізвище Калініна фігурувало у зізнаннях двох вигнаних футболістів. Тут от чітко я вам даже покажу, можете зняти. На трьох страницях описано і організатором всього цього діла вказан Калінін. Ми вперше показуємо фрагменти зізнань. Я замішан в договорних матчах в прошлом чемпіонаті за Ю-19. Предлагал Калінін, а затем уже общались об этом с пацанами с команды. Я участвовал в договорном матче весной 2015 года с Ю-19 «Металлиста» и с Ю-19 «Шахтера». Началось все с того, что Калинин обзвонил всех ребят и предложил проиграть матч с «Металлистом». Посоветовались все между собой и согласились, о чем я сейчас жалею. Деньги за игру нам передали автобусом. Второй матч был с «Шахтером», также вышел на нас Калинин и предложил проиграть. Согласились. Как я с ними могу как-то общаться, если я нахожусь в Запорожье, они находятся в Кременчуге? Я считаю, что они сговорились. Те же написали, пацаны. То есть они как бы себя, грубо говоря, ну сплавили, подставили, я не знаю как. Это их мнение. Я, то есть, позвонил, сказал, спросил. Они говорят, мы такое ничего не... Ну, про тебя там ничего не писали, ничего не это не писали. Жоден з 11 відрахованих футболістів не погодився на коментар. Калінін стверджує, що готовий розповісти усю правду в стінах Федерації футболу України і жаліється, що не запрошують. Я готовий пройти детектор вже. В будь-який день, неділі, дня і ночі. Ніхто по сей день, ні один чоловік не позвонив. Ні з федерації футболу, ні з клубу. Тобто ніхто мене нічого в відомість не ставить. Понятно, что его консультируют сейчас. Я знаю даже об этом, что там уже вмешивается и мама, и другие люди, которые пытаются как бы обелить. Это сплошная неправда. Я с ним разговаривал. Я с ним об этом разговаривал. Он все отрицал. Естественно, как бы, и он бы ничего не написал. Футболіст може розповісти багато цікавого. Принаймні у розмові з Сергієм Рафаїловим йому було що сказати. Генеральний директор «Луганців» озвучує нові фінансові подробиці скандалу. Сказав, що прийшли на його счет 40 тисяч. І він сказав футболісту, що вся сума прийшла на другого футболіста на карточку. Гривень, це гривень. Але він сказав, що 40 тисяч. Часть, это большая часть. Ему, как он объяснил, за молчание, что я внес, задал ему вопрос, а за что деньги пришли? Притом большая часть. Это сумма была больше, гораздо больше половины того, что они получили за один из матчей. Он говорит, за молчание. За молчание. То есть участникам заплатили меньше, чем человеку, который должен был молчать. Один із факторів, який, вочевидь, змусив керівництво клубу запідозрити футболістів у нечесних заробітках – поява дорогих речей. Ми після відпуску зберемося, у нас буде дуже серйозний розмов з тими людьми, які працювали, що вони не бачили. Я задав питання всім, а ви що не бачили? Не бачили ці татуїровки, не бачили ці джинси, не бачили ці телефони? Ви що не бачили, що ви не били тривогу? Тому це как бы, буде окремий розмов. С нашими взрослыми работниками. Мы дали факт, что вы это заметили. Мы же не можем, допустим, как низшее подразделение, допустим, клуба, брать на себя, допустим, какие-то полномочия и озвучивать. Естественно, мы все знаем, что с руководством клуба
предоставили руководству факты. Руководство посчитало нужно сделать вот так вот. И мы также, допустим, ждали, какое же руководство примет решение по поводу наказания. И какое покарание, я думаю, что они уже сами себя наказали. Они себе решили любимо все работать. Мы уже идем вперед, мы ищем других людей, с кем, допустим, нам тут по пути. Зоря свій вирок винесла. Далі справа за Федерацією футболу України. За нашою інформацією, цього року навряд чи буде прийнято рішення по відрахованим футболістам. Потрібен час на вивчення документації. А поки юні шахраї без клубу, на них уже виходять з пропозиціями. Я знаю, що по некоторим футболістам там вони намагаються кудись встроїтися. Вже намагаються, вже знаю, що є, були дзвінки. Дублюючий состав. Не дивуйтеся, якщо наступного року зустрінете прізвища цих футболістів у заявках інших клубів. Приклад існує. На початку року Зоря, не підозрюючи про масштабні проблеми, вирішила прибрати одного футболіста. Зоря вигнала, а Кременчуцький Кремінь підібрав. Здесь как бы не фигурирует во всех этих еще один бывший футболист на нашей команде, который я как бы считаю в числе организаторов, как бы его называли в разговорах, это Тыртышный, который сейчас, да, там тоже были факты. Все думали о Тыртышном. Его отчислили из команды, то есть как бы дали ему возможность уйти, пригласил его Кремень. Но остался-то он в Кременчуге, ну тут у нас появился другой как бы. Після об'ємного внутрішнього розслідування Зоря зрозуміла, що винних значно більше. І у підсумку за цей рік відрахувала 13 гравців. А що інші клуби? Как-то мечтал на одном из сайтов, форумах, там, что там Рафаилов сказал, что 2-3 клуба только не участвуют. Да, я это подтверждаю, что подобный скандал, и случай, как если будут разбираться в клубах, они есть в большей или меньшей степени. Вот. Единственный момент, что кто-то это выносит огласку, кто-то тихонечко удаляет футболистов, не давая огласки, но... Как бы сейчас заявочные листы Ю-19 и дубля есть, можно просмотреть их. Посмотрите их после Нового года, к лету. И многое станет ясно, сколько, откуда, где и куда уберут футболиста. И тут тогда как бы вот это будет подтверждением тому, есть момент или нет. Чи буде чистка у решті проблемних клубів? І якщо так, чи пройде вона тихо? Чи готові клуби колеги Зорі так само публічно карати винуватих? У нас же дружня футбольна сім'я. Правда ж? Знаєте, ми ту тему зачепили от розмову якраз з Ігорем Михайловичем Суркісом. Ви чули, що він сказав, як він це прокоментував. Ну, в принципі, це біда. Я не вірю, що, знаєте, якби одна людина написала, правда ж, Едуард? Тож написали 11 людей. Ну, прізвище одної людини. Я розумію, що да, це огромна проблема і біда. Єдине, що завжди нет ніколи доказательств. Нікого ні разу, нігде не зафіксовано, і з-за цього всі проблеми. Ну, один буде говорити, що он причастен, да, руководство говорит, а он говорит, я ничего не знаю, и это, в принципе, только слова. Розумієте, ну, якби, прізвище Калініна конкретно вже написали двоє людей, решта всі озвучили його усно, і якби, ну, вони все рівно не могли придумати, правда ж? Ну, не буває таких моментів, щоб не було якось. Мені просто дивно, що інші клуби мовчать. Ну, є ж проблеми всюди, ми знаємо це. Що ж ви мовчите? Що ви зараз тут виправдаєте, робите з нас ідіотів? Ну, ні, Олеже. Ну, наверное, не хотят открыто об этом говорить. Ну, не готовы, наверное, сказать. Скажут, может, так, а может, они тут дальше и продолжают играть? Вот, о чем и вот напрашивается вопрос. Ну, и здесь, у меня, то есть, в этой ситуации у меня тоже там, например, есть вопросы. Мне кажется, вообще, в этой ситуации мы уже действуем постфактум. Надо эти ситуации в этом возрасте упреждать. Зараз что делать? Я розумію, що зараз, знаєте, якби сім'я і школа, як це все завжди говорить, зараз що робити? Зараз цих дітей дійсно позабирають, вони там порозтягують, вони там десь з'являться. Їх треба просто показати, покарати і все, відключити від футболу. І так, якщо ми зараз почистимо, то ми зрозуміємо, що наступне покоління цього робити не буде, правильно ж? А в нас всі мовчають, ми зараз документи будемо вивчати 2 роки. Які футболісти з футболом закінчать? По старості, розумієте, поки ми приймемо рішення. А що ні? Ну так, як в нас приймається рішення. Все може бути. Все може бути. Просто що, ми зараз йдемо на канікули. І на весну, якщо хтось думає, що ми припинимо цю тему, ні. Ми реально послухаємо Рафаїлова і будемо стежити за тим, які заявочні листи є в Ю-19 в інших командах. І хто, як грає, хто кого відраховує. Ця тема буде, ну, дуже важливою для нас. Тому що це величезна, величезна біда.